Василь Бортник мешкає у будинку номер 33 на вулиці Південний бульвар. Цей будинок обслуговує державне міське підприємство «Івано-Франківськ теплокомуненерго». Завтра це підприємство виключить опалення для всіх своїх абонентів. Я підтримую це виключення, підтримуємо, тому що навіть взяти наш будинок, у нас живе біля 90% пенсіонерів. І рахуйте, що оплачувати, субсидії дуже мало хто має, бо є така система, наприклад, 42 калорії використав, якщо ти більше, субсидія пропадає. Тому жителі будинку звертаються, щоб, наприклад, виключити навіть опалення, коли дуже тепло в будинку. За словами заступника директора державного міського підприємства «Івано-Франківськ теплокомуненерго» Михайла Кобилянського, опалювальний сезон вирішили завершити швидше через потепління. На вулиці зараз температура, сьогодні було вночі плюс 10, вчора в день було 20 градусів тепла. За останні три дні середньодобова температура набагато вища, ніж 8 градусів. Тому ми, не чекаючи 15 квітня, вирішили і разом з міською владою завершити опалювальний сезон. Крім закладів охорони здоров'я, тих закладів охорони здоров'я, які мають власні котельні. Там на вулиці Матейки, Мазепи, на вулиці Медичній. Галина Марійчина, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати».